Ну так, да, це як немає свідоцтва, що. Та, ну, заборонено. Та не заборонено знімати. Нічого. Як це так? Військовослужбовця заборонено. Ви слухаєте? Зніміть. Ви чи виходите, щоб забрали камеру? Та не заберете. Ну і ви свідоцтво не показуєте, а знімаєте так без дозволу. Як вас просити? Ви нормально? Давайте ви мені повертаєте посвідчення. Так, давайте свідоцтво. Якщо ви прийшли сюди і без свідоцтва, це посвідчення. Це свіжий апельсин нічого не значить. Цікаво. Ну як ви прийшли, повинно у вас бути свідоцтво. Повинно бути. Да не носите з собою. Та як це так? Ну, є воно, так можна з собою. У вас з собою якісь теж документи є? Що я не знаю, посвідчення закрав. Ну так знаєте, пішли. Пішли. Камеру убрати відсюди. Та ніхто не вбиратиме, заспокойте ще раз, кажу. Ми з вами хочемо вбрати, нормально. Доброго дня, Тамара. Нам потрібен наряд поліції, місто Порятин, територія військової частини, перешкоджання журналістській діяльності. Відібрали посвідчення.